9 в Україні. Підсумовуємо головні події цього ранку. Мене звати Ольга Сальс. Вітаю. Один український військовий поранений на Донбасі. Попередньої доби бойовики 20 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Били з різноманітної зброї по околицях Кримського, Світлодарська, Опитного і Мар'їнки. Біля Гнутового російські найманці випустили 3 82-мм міни по опорних пунктах українських захисників. Від початку нової доби ворожих атак не зафіксовано. На шахті «Бутівка» в районі Авдіївки не залишилося жодної уцілілої будівлі. Вирвами від артилерійських снарядів усіяно все довкола. Адже шахту найманці обстрілюють одразу з 4 боків. Як це – жити під постійним вогнем? Дивіться далі. До укріплень наших армійців на шахті «Бутівка» можна дістатися лише однією дорогою. Прострілюється дорога. Желательно побыстрее цей участок проїжджати. У день перемир'я ворог ще так-сяк дотримується. Армійці кажуть, артилерія найманців не працює, і то вже добре. Солдати показують те, що вони обороняють. Клаптик землі зо пів гектара і кілька споруд, у яких не лишилося жодної вцілілої стіни. Шахта Путилівська, більш відома як Бутівка Донецька. До війни тут видобували зо 20 тисяч тонн вугілля на рік. Нині це одне з найнебезпечніших місць на лінії фронту. Тиша тут, якщо й буває, то не тривала. Ворог б'є з 4 боків і тиша – це коли тут працюють лише ворожі снайпери та кулемети. Ну, бувають маленькі простріли, а от основним вечором починають по позиціям лупити чітко. Працює снайпер. Іноді там, ну, прицельно працюють міномети, там, ну, по пару штук. 60-й міліметр і 82-й. Ну, кожен день там, вечором штук по 5. Бійці кажуть, перемир'я тут таке, що без каски та бронежилета не ходять навіть до туалету. Окупанти використовують міномет калібром 60 міліметрів. Стріляє майже безшумно. Якщо боєць не в укритті, сховатися від такого обстрілу не встигне. Звука не слышно, тим більше він працює на 2 кілометри. Не слышно виходу, тільки приходи. Військові не приховують. Обстріли найманців дратують. Окупанти поводяться нахабно та наказ вогонь у відповідь не відкривати не порушують. Буває, ми хочемо відповідати, але не можна ж, перемир'я у нас. І от ось сидимо, мовчимо, наблюдаємо, що мало ли можуть в окопи полізти вечором. Що, ну, буває таке, що сидиш, а воно під утро напилися вони і... Давай то між собою перестрілки ділять, то ругаються між собою. А ще армійці помічають, як бойовики нині укріплюються та облаштовують собі нові позиції. З тилу, з флангу, з лівого, з правого і з фронту. Ну, мабуть, же є стратегічне значення якесь, якщо ми тут утримаємо цю шахту. Вона ж вже все самі руїни. Це наша країна і вона повинна бути тільки нашою. Загарбникам тут не місце. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. 4 роки тому в небі над Донбасом російські окупанти збили Боїнг рейсу MH17. На борту перебували 298 людей, усі вони загинули. Дипломати країн Великої Сімки закликали Росію дати пояснення слідству щодо цієї катастрофи. Про це йдеться в спільній заяві голів МЗС країн G7. Її оприлюднило зовнішньополітичне відомство Канади напередодні роковин трагедії. Дипломати наголошують, винні у запуску російської ракети «Бук» мають бути покарані. Також закликали Москву співпрацювати зі слідством. Зупинити російські провокації в Азовському морі доручив Петро Порошенко міністрові оборони, очільнику Генштабу і командуванню МВС. Про це президент заявив напередодні в Одесі, де зустрічався з учасниками міжнародних навчань «Сібриз». За його словами, ситуація в Чорноморському регіоні досить напружена. Росія збільшує військову присутність в анексованому Криму, а в Азовському морі російські силовики незаконно зупиняють і оглядають кораблі, що прямують в українські порти в Приазов'ї. Порошенко зазначив, такі провокації спрямовані на те, щоб зупинити гірничо-металургійний комплекс, який працює на Донбасі. Бачимо, що це робиться для того, щоб заблокувати порти України на Азовському морі. Не виключено робити військову операцію, атаки на Маріуполь, атаки на інші порти Азовського моря. Тому зараз виключно важливість має
боєздатність і боєготовність військово-морських сил України і взаємосумісність з нашими партнерами, союзниками з країн членів НАТО і союзниками по безпеці в Чорноморському регіоні. І напередодні у Фінляндії відбувся саміт лідерів США і Росії. Під час зустрічі Путін заявив, що Російська Федерація готова зберегти транзит газу через Україну після будівництва «Північного потоку-2», якщо врегулюють справи між «Газпромом» і «Нафтогазом». На це в українській компанії відповіли, що суперечку вже вирішено в Стокгольмському арбітражі, і тепер РФ має заплатити Україні понад 2,5 мільярда доларів штрафу. Стосовно питання Криму, то Дональд Трамп наголосив, що анексію Сполучені Штати не визнають. А ось те, що Кремль втручався у вибори США в 2016-му, американський президент не вірить. Загалом Дональд Трамп назвав переговори з Путіним переломним моментом у відносинах. У Кривому Розі стався вибух у багатоповерхівці. Він пролунав пізно ввечері на 8-му поверсі. Постраждали 3 людини, з них одна дитина. Вибуховою хвилею повністю зруйновані 2 квартири, ще 5 пошкоджені. По будівлі пішли тріщини, повідомили в ДСНС. Мешканців 2 останніх поверхів відселили, решта повернулася до своїх осель. Рятувальники запевняють, що загрози руйнувань немає. Фахівці встановлюють причину вибуху. Закарпатського чиновника, який п'яним збив 2 жінок-пішоходів, суд залишив під вартою. Голова Перечинської райадміністрації Віктор Олефір перебуватиме за ґратами 2 місяці, доки триватиме слідство. Нагадаю, 14 липня Олефір на підпитку виїхав на тротуар, яким йшли 2 жінки. Одна з них загинула на місці, інша померла наступного дня в лікарні. Чоловіка затримали, він написав заяву на звільнення з посади очільника району. Колишній чиновник у суді визнав свою провину, йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Вони прогулювалися перед сном. Ми до сих пір не можемо в це повірити, не можу передати словами. То потрясіння сім'ї, яке зараз у нас, і яке це горе, і наскільки ця трагедія вплинула на всіх нас. Ми вимагаємо справедливого суду. Зоозахисники столиці знову вийшли на акцію проти докхантера Святогора. Попри те, що вбивця собак перебуває під цілодобовим домашнім арештом, його не раз бачили в місті. Чому шкуродер вільно розгулює вулицями, активісти намагалися з'ясувати під стінами прокуратури. Менше місяця тому зоозахисники Києва та Одеси стояли з плакатами під стінами апеляційного суду столиці в очікуванні рішення. Адвокати докхантера Олексія Святогора, якого на той момент на 2 місяці запроторили до СІЗО, подали на апеляцію. Ніхто просто не очікував, що йому все-таки дадуть 30 днів хоча б. 30 днів. І для нас це і так дуже велика перемога за всі роки. Але тоді, за рішенням суду, Святогора відправили під цілодобовий домашній арешт без права залишати квартиру до 7 серпня. Минуло 2 тижні, і відомого докхантера стали помічати у різних районах столиці. Дзвінки прокурору і слідчому ні к чому не приводять. Тобто, непонятно, що це за круглосуточний домашній арест. Травля собак продовжується по повній програмі. Він коректує, координує людей. В Бойрке недавно большая потравка была. Позавчера он встречался со своей знакомой Кременовской Ириной, которая такая же живодерка, как и он. Поэтому все продолжается. Вимагати справедливості зоозахисники прийшли під стіни столичної прокуратури. Це вже їхня 27-ма акція за останні 2 роки. Я на мітинги буду привлекати своїх колег-кінологів. І ми з цією організацією, честь і хвала, обязательно будем делать все, что от нас требуется в рамках закона, чтобы придать широкой гласности действия этого человека и в конце концов привлечь его к ответственности. Чому Святогор, перебуваючи під домашнім арештом, розгулює містом, нам пояснили у поліції Шевченківського району. Приблизно декілька днів назад, коли на спеціальні 102 зателефонували активісти, вони повідомили, що бачили дану особу у приміщенні магазину. Але тоді на той час було встановлено, що він вийшов до супермаркету з дозволу слідчого. Дійсно, у нього запобіжний захід суду брав, він на даний час під домашнім арештом,
але має дозвіл виходити на вулицю тільки з дозволу слідчого, прокурора або судді безпосередньо. Проте зоозахисники побоюються, як би з таким режимом утримання докхантер не вбив ще кілька тисяч тварин. У столичній прокуратурі їх запевнили. До 25 серпня передадуть усі необхідні матеріали, аби Святогор таки відповів за законом. Анастасія Старовойт, Іван Єрмаков, новини, телеканал «Інтер». Єдиний в Україні коледж кобзарського мистецтва можуть закрити. Про це повідомили його випускники. Унікальний навчальний заклад цьогоріч не набрав студентів. На перший курс подали заяви лише 3 абітурієнти із 12 необхідних. Небайдужі українці влаштували флешмоб у соцмережах, щоб врятувати коледж. Чи є шанс? Дізнавалася Ольга Клюєва. Керівництво коледжу у розпачі. Результати вступної кампанії підтвердили найгірші очікування. На перший курс не вдалося набрати і 20% учнів. Для вищої освіти перший курс з 3 чоловік за законом це мала кількість, і за законом він не може бути відкритим. Звичайно, болить. Я пропрацювала тут 25 років. Це втрата для України, втрата розвитку бандурного мистецтва, втрата розвитку народної пісні. Цей унікальний навчальний заклад заснували ще за радянських часів. У 1989 році силами патріотично налаштованої інтелігенції, поетів та письменників було відкрите Стрітівську школу кобзарів. Керівництво закладу вже планувало фестиваль на честь 30-річчя, утім результати вступної кампанії зруйнували ці плани. Ми планували до цієї прикрої ситуації зробити якийсь потужний фестиваль. Ми хотіли б запросити, може, бажаючих нам допомогти і сподіваємося на допомогу людей, небайдужих до мистецтва. Я був шокований, бо такого не має бути у нас в країні. Я знаю, з якими труднощами вона відкривалася ще до 90-х років. І ми об'їздили більше 20 країн світу, а тут у нас під боком, в нашому домі, закривають кобзарський коледж, який виховує бандуристів. Ярослав Джусь – випускник цього коледжу. Це він разом з музикантами гурту «Шпилясті кобзарі» влаштував у соцмережах флешмоб на підтримку «Альма-Матер». За добу відео набрало сотні тисяч переглядів. Із Нью-Джерсі, з Нової Зеландії, з Австралії і багато з України писали, що хотіли б навчатись, і дехто вже віддав інший заклад. Дехто ще маленький, але мріє про те, щоб вступити в цю школу, тому що після наших концертів люди надихаються і діти хочуть займатися і грати на цьому інструменті. Музиканти переконують, охочих навчатися грі на бандурі та кобзі більш ніж достатньо. Кажуть, що без роботи кобзарі не залишаться. Їх залюбки беруть у сучасні рок та фолк-гурти, які гастролюють по всьому світу. Втім, відсутність реклами, популяризації традиційного українського мистецтва може знищити унікальний заклад. Освіти вважають, що врятувати коледж кобзарів може відкриття додаткових факультетів, наприклад, народних ремесел. Чиновники заспокоюють, наразі питання про закриття коледжу не стоїть. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». У Софійському соборі почали реставрацію мозаїк, фресок та олійного живопису першої половини 11 століття. Спершу досліджуватимуть поверхню стін, щоб виявити пошкодження, і лише потім відновлюватимуть зображення. Як працюють реставратори, бачила Катерина Сривкова. Ось так у повній тиші працюють художники-реставратори. Наразі відновлюють вівтар Миколи Мокрого. Тут збереглася тисячолітня фреска і олійний живопис 19 століття. Востаннє цю частину храму реставрували понад 60 років тому. Ми знімаємо спочатку польове загрязнення, загрязнення копоті, якщо вона є, розчищаємо, укріпляємо живопис в тих місцях, де вона шелушиться. Может быть, откроем какие-то фрагменты. Мы сделали инфракрасную съемку, на которой видно живопись, которая сохранилась. Чистити живопис необхідно раз у 15-20 років. Та це не просто, адже під брудом творіння псуються і потребують професійного відновлення. Нужно подобрать химические растворы, специально, которые и не вредят старой живописи и снимают вот реставрационные процессы. Скрупулезность – это просто такие, наверное, качества, которые должен обладать каждый реставратор. Та перш ніж торкатися фресок, їх ретельно досліджують і складають картограму пошкоджень. Цю створили у 90-х роках. Ми уважно все розстукуємо, щоб виявити відчарування тиньку, розшарування тиньку. На цій картограмі намальовано товщина цього тиньку з мозаїкою. І таким
відстані, наскільки воно відчарувалося. Основні роботи з реконструкції проводитимуть під самим куполом на висоті майже 20 метрів. Наразі завершують монтаж рештувань, а почати реставрацію планують вже до кінця тижня. Підкупольний простір та південну арку не реставрували вже майже 30 років. Для їх відновлення залучили 4 майстрів. Завершити усі роботи обіцяють до кінця року. Реставратори кажуть, встигнути шанси є. Для відвідувачів музей не закриватимуть. Катерина Сирюкова, Геннадія Нікієнко, новини телеканал Інтер. 10 тисяч пляшок із брудною водою зібрав на своїй виставці художник Нат Бразер. Її мета – нагадати про забруднення питною водою Китаї. Чи привабила така експозиція туристів? Дивімося далі. Китайська провінція Шенсі. Саме тут, у маленькому містечку Сяохатоу, художник Нат Бразер активно готується до відкриття однієї зі своїх найважливіших виставок. Для цього він протягом кількох місяців набирав у порожні пляшки брудну воду з річок та водойм, аби потім виставити їх в одному із провулків Пекіна. Головна мета такого заняття – привернути увагу до забруднення води через надмірну людську діяльність. Забруднення води, особливо в сільській місцевості, є однією з найголовніших проблем в Китаї. Люди стикаються з цим щодня, а головне, їм абсолютно нікому поскаржитись. Місцева влада просто не помічає цього. Жителі міста Сяохатоу залюбки долучилися до створення арт-об'єкта і допомогли зібрати 10 тисяч пляшок із брудною водою. Саме неподалік місцевої річки у 2005 році влада побудувала завод, відходи якого постійно отруюють питну воду. Уряд визнає, роки стрімкого економічного розвитку і справді призвели до забруднення підземних вод. Та останнім часом влада намагається активізувати проекти з очищення та виведення токсинів із питної води. На перший погляд, вода, яку ми зібрали, абсолютно нормальна на вигляд. Але якщо придивитись, колір дещо темніший. Споживання такої токсичної води протягом тривалого часу може спричинити навіть рак. Арт-об'єкт простоїть на вулиці Пекіна упродовж 2 тижнів. Художник сподівається, за цей час влада по-справжньому зверне увагу на екологічні проблеми в країні. А поки що Нат Бразер планує подорожувати і влаштовувати подібні перформанси у різних куточках світу. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Спорудження мосту між Гонконгом і Китаєм загрожує вимиранням рідкісних білих дельфінів. Про це повідомили вчені. Протягом 10 років будівництва кількість цих морських тварин істотно зменшилася. Із 200 залишилося 47. Причина – надмірний шум. Дельфіни – дуже комунікабельні тварини, і нездатність спілкуватися згубно на них впливає. Щоб розв'язати проблему, уряд Гонконгу створює спеціальні морські парки. На цьому в мене все. Оновлений випуск новин мої колеги готують на 12-го. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.